Я був, його учнем, був артистом театру музики народів світу, керівництвом Володимира Васильовича Назарова. Нас набирали з усіх республік, тоді був ще Радянський Союз, і я от був з України. От, і мені, і нас там було досить потім багато, бо Васильович такий, він вже тоді був наш українець, так, і він, ми все це просували. Так? А рятував мене, то вже це так, за кадром, це було багато разів, да, бо я теж син Гуцула і так далі, і не мовчав. От. Але мені приємно, що таке, такий театр, таке мистецтво знов-таки вертається в Україну, бо Васильович українець. От. І так сміло в його стилі, дуже музично цікаво, супер. Але я всю виставу думав, а хто ж прототип Бровка? От мені цікаво. От. Бо так щось я там побачив все сьогодення, як в Україні сьогодні. Да? Там від героя до злодія і від злодія до героя один крок, правильно? Ну так. Ну так. Бо це ж не про зміни, це ж вітаю. Про людей. От. І вітаю, дай Боже, здоров'я, щоб ви 100 років жили і на фотографії не живуть. Приветочка с премьеры. Спасибо. Спасибо. У нас у всех единый праздник, да? А я хотел бы запрохати всіх глядачів цього спектаклю і випити за творчу групу, яка цей спектакль створила. По-перше, це, звісно, диригент пан Воронко, Євген Воронко. Це художник-сценограф Нагорная Людмила. Пані Людмила, де ви? А де пані Людмила? Людмила не прийшла, окремо за неї вип'ємо. Це мій помічник, асистент режисера Люба, де? Я тут. Тут, Любочка. Я трошечки. Це помічник режисера Фатімат. Де ти, Сонечко? От. Це вся, не вся постановочна група, я просто не бачу. І, звичайно, і по-перше, це солісти. Солісти, я хочу завітати Олександра Монастирського, який зіграв Бровка. Браво! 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 Його партнера, Сергія. Сергій. Браво! Замечательну і красиву пару, які зіграли наречені. Даша Микуленко і Женя Малафеєв. Де мої любі хазяїни, хазяйка? Це Наташа Пелік і Коля Ільченка. Браво! Злодії – це взагалі хіт сезона. Це... Паша ні. Я за двоїх. Да, а де Паша? Паша, дочка батька народилася. Дитиночка народилася, так, позавчора. Три дні. Ні. Жінки помчався, їх доченьки. Вона не масаж. Ну, тогда злодюшка. Ух, какая злодюшка. За двоїх, так. Ребята. Это видео. Вам отдельно нашего Назара. Это его кличка была. Бунтарь по жизни и борец за справедливость, правду, без доспехов, послал правителей он на и сам на родину к себе приехал. Неугомонный, прет как танк,
потоки жизни все сметая, он вновь театр создает, нас всех искусством ублажая. Ну что, родной мой человек, ты мне и друг, и брат, все вместе. Всегда с тобой встречи рад, скажу тебе без всякой лести. Ведь жизни старт наш был таким, что часто хлеба не хватало. Вино тогда, биомицин, на подвиг ратный нас толкало. Сейчас у нас с тобой все есть. Семья, работа, дети, внуки. Здоровье нужно бы сберечь, чтоб в сексе слышать сердце стук. И в твой красивый юбилей от всех друзей Днепропетровска скажу тебе, живи 100 лет. Подарок, брат, тебе перцовка. Господа, послушайте наших малышей. Они хотят вас поздравить. Анжел, можешь ли у нашу послушать? Володимир Васильович, дорогі наші, ми дуже вас любимо. Дякую вам за те, що ви з нами, за те, що ви допомагаєте нам, вірите в нас, за те, що ви кожного дня нас постійно штурмуєте, що ви нам кажете, що потрібно робити, що ні. Ми насправді за цей короткий період часу дуже полюбили вас і не знаємо насправді, як далі жити без цього всього, тому що всі дуже зрінилися. І це все завдяки вам. Я хотів би, щоб Господь вам дав побільше років життя, здоров'я, щастя, щоб ви завжди були молоді, красиві, щоб у вас все складалось так, як ви хочете. Тільки так. Много і благая літа за вас. Перші кроки він зробив в напрямку оцього театру. І він сюди зайшов, і те, що він казав, люди, да, всі почали його оточувати. Але коли він зайшов сюди, в цей театр, ще не так багато у нього було знайомих тут, в Києві. І вони з Петром Магою, прийшли і сказали, Щур, третім будеш? А я, як людина того, пострадянського виховання, сказав швидко, я буду. Третім, і ми втрьох, вони мали творчий потенціал. Я з колективом цього чудового театру теж свій потенціал мали. І от ви бачили сьогодні, що з того вийшло. Володимир Назаров, він за цей час вже обріз зв'язками, все, він вже потужний такий, але починав він тут. І я за це дякую долі, що людина, яка прийшла з Росії в Україну, перші свої творчі кроки зробила під цим дахом, в цьому театрі, з цим чудовим колективом. Я дякую своєму колективу чудовому, дякую Володимиру Назарову, дякую Петру, де Петро Петрович, десь сидів, дякую вам всім, що прийшли, дякую всім, що оцінили сьогодні цю чудовий творчий колектив. Дякую вам і ще поздравляю. Я бажаю, щоб тобі багато. З днем рождения! Дякую всім! Ну ми з 80-го року друзі The Best. І коли він приїхав в Київ, я сказав, треба починати з дитячого театру. І я його завів до директора.
Мені дуже його зрозумів. І я хочу сказати так. Суперкоманда. І диригент, і хормейстер, і художник. Це сьогодні перший крок перемоги. Сценограф. Це перемога. Я думаю, що це перший крок для серйозних прав. За вас, інтелігенція. Лавірди, Лідія Михайловна. Друзі, я хотів би підняти тост за моего друга, за народного артиста Украины, Александр Юрьевич Злотник. Александр Юрьевич Злотник дал мне работу в этом городе, в этой стране. И хотя опять же там побывал Роман Степанович, который нас познакомил. Но, тем не менее, Александр Юрьевич отнесся ко мне очень тепло. Это стоило усилий, потому что взять какого-то пришлого музыканта, который там... Все, договорились. За тебя. Господа, за нашего ректора! Выпить за наш музыкальный коллектив, за Наталью Борисовну Демешко, которая очень помогает, за нашего хормейстера Руслана Бондаря, за нашего балетмейстера Ольгу Генриховну Воробьеву, вот она, и за нашего главного дирижера Сидорченко Владимира Александровича, который, к сожалению, схватил воспаление легких и сегодня не может присутствовать здесь. Вот. Я бы хотел выпить за здоровье Дианы Олеговны Поповой, нашего министра культуры, которая всегда нас поддерживала и поддерживает. Уже с первых шагов мы сразу ощущали горячую поддержку нашего министра. Это очень, очень важно. А еще я хотел бы выпить за моего друга, с которым мы идем по жизни 43 года, и которая именно ей принадлежит идея создания этого мюзикла, этой оперы. «Каска про сирка», потому что Лида первая сказала, так возьмите его, вот же, лежит «Каска про сирка» и сделайте оригинальное произведение на украинской мове. Спасибо. Спасибо. А так это вы? Лидия, да? Да, это я. Я не поняла. Она тем, кто в социальных сетях находится, она известна под ником Лика Архангельская. Это моя девичья фамилия, а не ник. Ну да, это девичья фамилия Лиды. Ну, да. Лика Архангельская. И путинская власть ее, по-моему, ненавидит больше меня. Потому что у Лиды очень острые репортажи всегда были, очень политически острые. И так далее. Уже тоже готовы. Давайте. Тоже будем. Ага, хотел бы сейчас поднять тост и прокричать 3 раза ура! Ура! Геннадий Анатольевич Шкура, директор Центра позашкольной освиты Министерства юстиции, благодаря которому мы можем нашим музыкальным театрам репетировать бесплатно. И нам там предоставлены великолепные возможности для работы. Ребята, за Геннадия Анатольевича 3 раза! Ура! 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 Фамилия Назаров. Назаров услышал, что где-то в 80-х годов, когда мы услышали «Карнавал», когда мы услышали «Песни народа мира», Владимир Назаров, Днепропетровск, это было, все наши чувства были переполнены радостью. И когда я узнал, что мой друг Алик по жизни, Алик Буряк, что он знает Назарова, я был действительно тоже очень сильно удивлен этому и рад. А сегодня, когда мы увидели, когда Владимир вернулся на Украину, когда нам было чуть больше 20, у нас была радость, сегодня у нас гордость, Володя. Ты сегодня действительно с триумфом вернулся на Украину. И я еще раз убежден, что политика – это не твое. Искусство – это ты. Там, где Назаров, там праздник. Поздравляю, дорогой. Поздравляю. Спасибо. Спасибо.
Говори. Я была на концерте. За Сергея Цепенникова! Это спектакль был. Владимир Васильевич, а вот билет твой, который был в этом оперном театре на этом концерте. О, ребят, билет, который был в оперном театре в 2007 году. Скрипач на крыше мы играем. А вот Владимир Васильевич. А вот с актерами. Ну ты молодец, да? Але я насправді хотіла випити за вас і за друзів. Все, що тут довкола робиться, це розумієш, що це всі друзі. За всі роки, за стільки, скільки ви тільки в Україні перебуваєте, мало, але всі друзі з вами. Я хочу випити за людей, за якою далі. Я знаю багато друзів, ми з вами говорили. Я все одно рада, що вони у вас є. Хай вони залишаться. Це...